Вітам, вітам сердечно і знову розмовляємо о життю. Цікаво, для чого чоловік пришед на землю, на ту чудовну планету? Які в тим цель? З моєго пункту відзення, і не тільки, чоловік пришед тут для своєго розвою. Як і кожна рослина, жива істота, якщо ти не будеш розвіятися, не будеш еволюціонувати, ну то тоді кінець. А в чим же є цей розвій? Розвій людської істоти, що в фізичному плані повинна бути венці рук, ног, або дві голови? Ні. Розвій енергетичний. Розвій субтельний. Ми всі це маємо. Навіть віжонці, Бога не віжонці, душу. Якщо у когось спиткаєш, єстиш атеїсти чи віжонці, і він пові, що є атеїста, не віжу в Бога, але спиткаєш, чи маєш душі, нікіди не пові, що не ма душі. Кожен ма душу. Чонська, щось такого субтильного, вищого, енергоінформаційного, чонська Бога. І так ми на тій землі для розвою духовного, енергоінформаційного. Але розвій повинен бути згодна з засадами навіть твоєї душі. І для того я цілий час мовлю. Слухай свою душу, научся відчувати свої відчуття, вживати і чути інтуїцію. Тобто слухай цілий час себе, своє серце, свою душу. І постимпуй згодно з тим, постимпуй так, якби ти був предвшиським нажендем, слугом для своєї душі. Ну, а є ще ліпі, щоб в симбіозі разом працювали над своїм розвоєм. Фізична честь нашої істоти помагала нашій душі досвячить на тій чудовній землі, досвячить різні аспекти життя, научилась душа дуже дуже таких, ну то можна повідати навіть научиться зрозуміння, познання того субтильного. Ну, душа то є, тільки вона зараз не пам'ята. І дінки нашому фізичному тілу вона старається познати, досвячити той світ. Але найважніше, душа дінки нашим шістким змислам старайся не тільки познати той світ, а отримати задоволення від існення в тим плані, задоволення і радість від самого життя. І для того ми повинні згодно зі своєю душею навчитися тішитися в житті, навчитися тій земській радості, навчитися творити, для того, що для душі то найліпша, найвінкша енергія розвою. І повинні на тій землі, ну, ужити цілий свій потенціал, який нам дан по нашій натурі. А найважніше – навчитися дінкувати Всесвяту, Богу, за те, що ми тут єстишми. Тешитеся,
з того життя. Розвійтеся, творжте і робте то з радостю. Зараз хотіла би запрезентувати наступну мою ікону. Прошу вас, Матка Боска Смоленська. Написана на грубій десці, ну, 1,5 сантиметри. Матка Боска Смоленська і Єзус Христос. Розміри та ікони 60×40. І так ми прийшли на ту землю з целью розвою, з целью творення і з целью, щоб набратися тієї радості, тієї радосної енергії, енергії милості від того спеціального свята. Так же ще раз життю вам жить, розвіятися, і творить на радість своєї душі. Всього доброго. До побачення.